Протягом минулих тижнів я багато спілкувався з медиками. Наші розмови були про все. Про особисті проблеми і суспільні виклики. Про те, що ми вже пройшли, і про те, що тільки чекає нас попереду. Втім, найбільше під час зустрічей мене вразили і зачепили такі дві речі. Надлюдський рівень самовіддачі, рішуче бажання присутніх допомогти іншим, попри власні біль і горе. Я тисну руку усім харківським медикам, усім, хто сьогодні рятує бійців у зоні бойових дій, хто змінив халат на військову форму і хто лишився дбати про нас із вами тут, у місті. Будьте завжди здоровими і наповненими ентузіазмом. Нехай ваші зусилля знаходять відгук у вдячних серцях пацієнтів. Я щиро пишаюся вами. З Днем медика!